500 наборів зі шкільним приладдям роздали дітям у Тернопільському благодійному фонді «Карітас». Зібрали ці наплічники під час проєкту «Діти», який фінансує «Карітас Словаччини», розповіла керівниця проєкту Анетта Лиса. Олена Соляник разом із дочкою Надею приїхала зі Зборова. Жінка багатодітна мати. Каже, втратила роботу, тому зараз потребує допомоги. Дуже дякую за ту допомогу, бо «Карітас» – це якась така єдина виручка, бо зараз… Нема кому так допомогти, важко, багатодітна сім'я, четверо дітей. Нема просто можливості взагалі. На дітей зараз нічого не це, держава майже нічого. Скажу, і без роботи. Всі набори однакові, каже Анетта Лиса. За її словами, благодійний фонд Словаччини виділив на них гроші, а купували речі в Україні. Один набір коштує 700 гривень. 360 наплічників підготували для дітей з малозабезпечених сімей. Решту – для переселенців, каже Анетта. Це діти з малозабезпечених сімей, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, це діти-сироти, напівсироти, діти воїнів АТО. Цей проект вже триває протягом 3-го року. Ми надаємо цю допомогу 3-4 рази на рік. Це є продуктова допомога, це є засоби гігієни або шкільне приладдя. Після того, як дитині видають наплічник, їй роблять фото. Ці світлини розміщують на сайті «Карітасу Словаччини», і благодійники можуть дистанційно допомагати, каже волонтерка Анастасія. Дівчина бере дані дітей, щоб підписати фото. Зі своїми подарунками фотографуються Матвій та Іванка Вороніни. Потім разом з мамою розглядають свої наплічники. Там того року давали рюкзачки, а того року діти такі. Але війна в країні. Богу дякувати за то. Це для нас дуже великий подарунок. І цей візьма одна виховує їх. А тут пакунки розпаковують брати Любар. Сім'я переїхала з Луганщини. Подарунки, ручки. Ти подивися, Микита. Пензлики, фінал, фарби маленькі. Зараз як ніколи потрібно. Зараз такі ціни, що це якраз таке, що треба. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.